Ще минулого року, в середині жовтня, місцеві активісти запропонували відзначати День захисника Ковнера. Справа в тому, що палац вже багато років занепадає. Люди потрохи розбирають стіни на будівельні матеріали, на власне обійстя, та й погода робить своє. Сирість і пліснява практично знищили внутрішній інтер'єр будівлі. Хоча свого часу Каштіль вражав архітектурною довершеністю. Єдине, що там свідчить зараз про палац, це мармурова підлога і залишки дерев'яних покрівель всередині самого палацу. Депутат міської ради та член Народної ради Мукачева Юрій Кравчук, звітуючи перед громадою за перший рік діяльності, також згадав про палац Ковнера. Ми разом з вами не дали реконструювати, тобто знищити історико-архітектурну пам'ятку палац Ковнера. До слова, минулого року палац викупили на аукціоні. Нові власники вирішили з нього зробити гостьовий будинок або житловий комплекс. Все б нічого, але колись палац Ковнера слугував в'язницею для політичних арештантів, і не один член українського патріотичного підпілля тут пройшов муки допитів. В палаці Ковнера була організована така в'язниця, катівня, де ув'язнювали всіх патріотично налаштованих українсько-свідомих громадян тодішньої вже Підкарпатської Русі, яка входила в склад Угорщини. І тут проходили масові закриті суди з тортурами, катуваннями. Мешканці прилеглих до палацу будинків виступають за реставрацію будівлі, однак проти розміщення там готелю чи розважальних закладів. Звісно, хотіло б, щоб вся будівля була відновлена. Дуже би хотілося, тому що це прекрасна історична будівля. Просьба дуже велика, щоб оставити це здання для людей, діточки, історія наша українська. Щоб не давати останній, як говориться, музей такий надіжний, то розвалювати хочуть. Відреставрувати, зробити музей. Це ж історична будівля, це не то, що просто так. Тут закатовані багато людей було. Є варіанти розміщення тут адміністративної будівлі. Це врятує Каштіль від знищення і принесе користь громаді, переконаний Юрій Кравчук. За його словами, непогано було б створити на базі палацу громадський центр з надання консультаційних послуг у різних сферах. Тим не менше, як ми вже зазначали, будівлю викупили і тепер вона перебуває у приватній власності. І це все законно, адже статусу пам'ятки архітектури вона не мала. Так, декілька разів пропонували внести палац до переліку пам'яток архітектури місцевого значення. Однак рішень або розпоряджень про прийняття на державний облік цієї будівлі не було. Тож яка подальша доля Ковнір-Каштіля – невідомо.